Вітаю вас, друзі! Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, традиційно буде саме така, тому що є про що поговорити з точки зору, скажімо так, україно-американських стосунків. За останні два тижні відбулося дуже багато подій. Від візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де він бачився з Байденом. І оцей от лист з переліком реформ, які надійшли нам від Білого Дому. І те, що зараз в Америці назрівають дуже серйозні події з точки зору так званого шатдауну, тобто можливості через те, що ніяк не можуть прийняти бюджет на наступний рік, можуть бути, ну, коротше, дуже багато моментів, які явно вимагають нашого, скажімо так, прискіпливої уваги і аналізу, тим більше, що от, якби дуже класно ці всі події, якби мовити, спробувати згрупувати, тому що вони якось так от, вся друга половина вересня прийшла під акомпанемент, скажімо так, наших україно-американських якихось історій, і все це треба, мені здається, якось спробувати згрупувати, проаналізувати і розкласти по поличках. От саме цим ми сьогодні займемося, і займемося ми сьогодні цим з аналітиком, журналістом Тарасом Семенюком. Добрий день, пане Тарасе. Вітаю, Богдане. Дякую, що знайшли час на цей ефір. Ну і от, власне, напевно, одразу перше ж до вас питання. Давайте так спробуємо от так, от, з глобального, потім до якихось конкретних деталей. Різняться взагалі, скажімо так, оцінки успішності для України візиту Зеленського в Вашингтон і Нью-Йорк. Вони були успішними чи неуспішними ці результати, з вашої точки зору, і тепер, коли вже можна їх, так би мовити, підсумувати? Знаєте, Богдане, тут якщо говорити про успішність і порівнювати вдало чи ні, можна, скажімо так, з двох підходів. Або з тим, з чим ми повертаємось, тобто з пустими руками чи ні, ми повертаємося з Вашингтону, так? В цьому випадку мова йде про зброю. Або робити порівняльний аналіз з попереднім таким візитом, який відбувся рік тому. Тобто ми пам'ятаємо, що тоді, коли Зеленський їхав в перший рік війни, а це вже зараз другий рік війни у нас іде, так? Тобто Зеленського приймали оплесками, приймали дуже гучно, приймали з оваціями, він виступав в Конгресі, в Сенаті, відповідно, там йому були надані всі можливості, і він дійсно там виступав як президент країни, яка кинула виклик системі, радянській системі, імперській системі, яка не впала, не стала на коліна. І це, очевидно, в рамках боротьби демократів, в такому глобальному тренді боротьби демократії та авторитаризму, очевидно, це була така перемога, і це був, можна сказати, тріумф. Цього разу Зеленському відмовили у публічному виступі перед конгресменами, і це зробили республіканці, та? Тобто особливо спікер, який, ну, скажімо так, не проштовхнув це питання, тобто не дав своє остаточне добро на виступ президента. Натомість президент зустрівся окремо з конгресменами, які, очевидно, симпатизують Україні. Тобто, якщо порівнювати власне, з цією першою подією, то очевидно, що сьогоднішній візит президента, треба бути об'єктивно це оцінювати, не був таким ефективним з точки зору прийняття, з точки зору, скажімо, комунікації, як минулого року. Але цьому є, як на мене, і певне пояснення, тому що ми можемо говорити і про вибори, ми можемо говорити і про президентські перегони, і непросту ситуацію в самому політикумі Сполучених Штатів Америки. Але попри це, це є теж певні, не скажімо так, обмежені маневри, так? Тобто ми не отримали те, що ми отримали минулого року, так? Можливо, би і хотіли мати такий сам сценарій. Може свідчити теж про певні якісь стратегічні цілі або про певні якісь події, які можуть наздоганяти нас в дуже короткому майбутньому. Бо все, що відбувається в публічній сфері, в політиці, особливо коли це стосується Сполучених Штатів Америки, це є певний сигнал, це є констатація і, скажімо так, плід співпраці між двома країнами. І в певній мірі ставлення тієї чи іншої влади в Сполучених Штатах Америки до нас самих, тобто до нашої влади. Тобто, якщо умовно Зеленський не отримав нагоди виступити перед республіканцями та демократами в законотворчі інституції в Конгресі або в Сенаті, це означає, що щось не так. Це означає, що справи десь там гальмують, і що десь
не всі вже є такими нашими великими прихильниками. І тут я не говорю про, скажімо, ЗСУ, я не говорю про, військо наше, про наші змагання, фактично нашу війну. А тут, мабуть, більше все-таки ставлення до влади може бути. Так? Тобто тут вже, адже влада представляє країну, але це не прямо, це не є прямо пов'язано ставлення до самої держави. Тому я думаю, що певні сигнали все-таки американці через такі обмежені, скажімо так, через такі певні обмежені комунікації створили для нашого президента. І це все-таки може нести якийсь певний сенс, як на мене. Добре, зрозумів. Тепер давайте перейдемо до, власне, деталей, з яких, насправді, все зазвичай і є. Ну, давайте тоді повернемося на самий початок всіх цих наших історій україно-американських, тобто, власне, до приїзду пана Зеленського в Нью-Йорк, там виступ на ООН і так далі. От я не знаю, як вам, мені кинулась в очі одна така штука. Зазвичай на всіх серйозних зустрічах обов'язково, як ви знаєте, ну, ця фотографія була єдина Зеленського з Єрмаком, вона була, звичайно, в Генасамблеї ООН. Але на всіх офіційних фотографіях я не бачив ніде поруч Єрмака. От ніде. Зате я пам'ятаю цю достатньо смішну, на мій погляд, фотографію, де він з паном Кулєбою, нашим міністром закордонних справ, стоїть на тлі американського прапора в Білому домі. Нікого з американців, до речі, поруч там не було. Це випадковість, це не випадковість. Бо просто, знаєте, я дуже, скажімо так, давайте сформулюю таким чином, чому я про це питаю. Тому що, ну, скажімо так, те, що дуже багато разів звучало по офіційних, неофіційних каналах, що пан Єрмак є, м'яко кажучи, досить контроверсійною персоною для тих американців, це факт. З іншого боку, Зеленський постійний особою він завжди з ним є на всіх фотографіях, з ним ручкаються, само собою, тому що він поруч з президентом стоїть. І, відповідно, таким чином завжди всім от, критикам закривали рот, типу, мовляв, ну, чого ви гавкаєте? Ну, от, подивіться. Он, пам'ятаєте цю сакраментальну фотографію, де Єрмак на фотографії більше, ніж Байден і Зеленський, який маленький там ззаду. От, ну, це все смішно. Але от-от був візит, і я повторюся, я не знайшов жодної офіційної фотографії з Єрмаком. Це тільки мені здається, чи може це дійсно так? От, цікаво ваші погляди на це. Богдане, це ж правила протоколу. На фотографіях з офіційними особами мають бути офіційні представники влади. Голова Офісу Президента при всій, скажімо, його активності, я не применшую його ролі в загальному, в загальнодержавному фактичному масштабі, але він не є прем'єр-міністр, він не є міністр. А в нас за зовнішню політику відповідає три людини. Це є президент, це є прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Тобто це три людини в нашій державі, які згідно закону можуть говорити про зовнішню політику нашої держави. Тобто якщо вони говорять, інша сторона може це трактувати як офіційна позиція нашої держави. Тому пан Єрмак, він є голова Офісу Президента, а це не є ані виконавча гілка влади, ані законодавча гілка влади. Це є голова Офісу. Тобто його функціонал обмежується, скажімо, будівлею на вулиці Банковій. Ось і все. Тобто немає і, в принципі, логічно, тому що по протоколу він не проходить на офіційне фото. Було би доволі дивно, скажімо, для американців, якби таке було. Американці дуже скрупульозні до протоколу. Відповідно, тут не в образу Єрмаку, я так думаю, тут саме питання, що в нього немає статусу, який представляє державу. Так, він біля президента завжди, але для американців, ну, це не є офіційний представник. А те, що з'являвся Кулеба, очевидно, це вже має сенс, тому що він міністр закордонних справ. От якби Єрмак був міністр закордонних справ, тоді, я думаю, він би теж був на цій фотографії. Ображатися тут немає йому абсолютно ні на що. Я думаю, що він це сам чітко розуміє. Він не в статусі, щоб бути на фотографії разом з президентом і, скажімо, президентом Сполучених Штатів Америки. Ось і вся відповідь. Я думаю, що тут саме в цьому є. І тому ви не бачите, та й більшість наших, та й всі наші глядачі, експертне коло, не могли і не можемо бачити Єрмака на офіційних фото з представниками Сполучених Штатів Америки, представниками влади, маю на увазі. А от Генеральна асамблея ООН – це вже інший формат. Там вже працює більш ширший протокол, який дозволяє, скажімо, там перед тим, як брати участь в Генеральній асамблеї, скажімо так, туди заявляється певна група представників, яка буде супроводжувати
перших осіб держави там чи міністрів закордонних справ. Ну і окрім цього, дуже цікавий факт такий по Генеральній асамблеї. Там є спеціальні візи, які Сполучені Штати Америки надають саме на відвідання Генеральної асамблеї ООН. Тобто, це означає, що навіть там даруйте кровожерні диктатори з якоїсь там маленької країни можуть, мають право виступити. Хоча можуть бути в бані в абсолютному або в чорному списку Сполучених Штатів Америки, але на Генеральну асамблею ООН вони можуть отримати таку спеціальну візу. Але вона, очевидно, обмежується там, наприклад, переліт в аеропорт, з аеропорту в Генеральну асамблею ООН і назад. Тобто немає можливості вийти за межі представництва ООН в Нью-Йорку. Тому ось це такі цікаві протокольні, я так думаю, є такі протокольні правила. І абсолютно те, що Єрмака немає на офіційних фото, я думаю, що це цілком пов'язано саме з тим, що ну, в нього немає статусу. Ну, я до цього додам, що раніше то був, виявляється, для того, щоб бути на фотографіях. Ну, окей. Ні, просто цікава була ваша точка зору. На яких фотографіях? Бо я просто не пам'ятаю, щоб він був на фотографіях з Байденом. Ну, згадайте, ну, можливо, в Києві. От згадайте, коли він їздив в Вашингтон, вони постійно підкреслювали фоточки з Саліваном, з тим. Дивіться, Богдане, Саліван – це інша історія. Він є, Саліван – це є, якщо не правильно, це є радник. От, власне, навіть з ним не сфоткався. Да, оце може бути рівень радника. Тобто Єрмак абсолютно претендує на позицію радника. От дивіться, це ж було інше фото. З Зеленським був радник з економічних питань Офісу Президента, пан Шурма. Так, його там сватають на майбутнього, можливо, прем'єр-міністра або міністра економіки, я не знаю. Але він там був, хоча до нього є теж свої певні питання. З ним, до речі, пане Тарасе, добре, що ви згадали, з цією людиною теж не було жодної офіційної фотографії. І це теж логічно, враховуючи, що ну, Офіс Президента у нас, звісно, може робити вигляд морду топором, що він не помічає розслідувань журналістів. Але він був на фотографії, де Зеленський зустрічався з Кісінджером. Ось це дуже чітко. Ну, це, пожалуйста. Кісінджер – це, ну, слухайте, хто такий Кісінджер, ну, по всій повазі? Зараз я маю на увазі. Хто це? Це просто лобіст старий, по суті. Ну, а хто? Ну, так, тобто це є людина, до думки якої частково дослуховується. Напевно. От, до речі, мені дуже цікаво, наскільки, але я ніяк не можу з своїх знайомих американців витягти інформацію про це. Бо ніхто не може зрозуміти. Тобто всі кажуть, ну так, Кісінджер, це серйозно. Я кажу, так, а хто його слухає? Тобто він реально? Вони кажуть, ну людині 100 років. Ну так, я от не можу зрозуміти його вплив реально на істеблішмент американський. Хіба що реально дуже поважна людина. Ладно, менше з тим. Це насправді зараз, хто там з ким на фотках, це таке, це так чисто попліткувати. А от що більш серйозно, реально, мені дуже цікаво, знову ж таки, з вашої точки зору, наскільки успішним можна вважати, от тепер, коли вже пройшло, в принципі, 2 тижні, більш-менш зрозуміло, і вихлоп, і все, виступ Зеленського в ООН. Тому що, ну, нібито промова чітка, зрозуміла, там, меседжі, але, знову ж таки, дуже багато, ну, я навіть зараз не про Польщу, окей, я не хочу про це зараз говорити, тому що всі все розуміють прекрасно, я не хочу просто підливати олії вогню, і так вистачає кожен день лайна на цю тему, а це нам вкрай не бажано, тому про Польщу не хочу говорити, от чесно скажу, це окрема тема. Але от мене цікавить саме з точки зору, от те, що ви говорили, що не аплодували, так, як раніше, і так далі. Наскільки зайшла промова Зеленського і американцям, і вообще, от наскільки це було успішно? Ну, ми маємо розуміти те, що трибуна Генеральної асамблеї ООН – це трибуна, звідки можна висловити гарну палку промову, але вона може ні на що не впливати. Тобто всі справи вирішуються на рівні Радбезу ООН. Тобто якщо Радбез приймає рішення якісь, вони обов'язково йдуть до виконання. Тоді вже запускається сам механізм Генеральної асамблеї, вони умовно так, що питання виділення коштів там, чи миротворців і так далі. Тому промова, розумієте, суть не в промові. Очевидно, вона є важлива. І вона має сенс з точки зору комунікації. Та друге, важливе, нагадує про те, що в Україні є війна. Тому що абсолютно природньо і скажімо, нормально, коли країни, які є далекі від нас, вони забувають за війну. І вони насправді... А якщо ти не комунікуєш про це, не говориш про це постійно, що думають умовно в далеких країнах? Та наче помирилися вже, там може і все нормально. Ну, не говорять, значить все окей. І це навіть не треба летіти в Латинську Америку, щоб це зрозуміти. А це достатньо в Європі поспілкуватися. Тобто, якщо з екранів новин будь-якої країни Європейського Союзу сходить Україна, значить там
громадяни розуміють, ну, значить, все нормально, мабуть, помирились, мабуть, дійшли згоди. Отаке сприйняття, на жаль, і в європейців, і не тільки, та й світової спільноти про те, що відбувається в нас. Тому виступ президента, я однозначно важливий, Генеральній асамблеї ООН, з точки зору, навіть як мінімум, програми мінімум, нагадати про війну, розказати про проблеми і розказати про злочини, які Росія вчиняє далі. Тобто ж мова йде про ту категорію злочинів war crime, які ми називаємо, тобто ті, які лягають в корпус, доказовий корпус злочинів війни, які розглядаються в міжнародному кримінальному суді. Тобто це теж, тобто це мова йде про комунікацію. Щодо конкретних дій, я думаю, Богдане, що тут є все-таки після промови все-таки працює більше кулуарщина, так? Тобто в кулуарах Генеральної асамблеї ООН, а не на трибуні, так? Вирішуються куди важливіші питання, ніж ми можемо собі це представити. Я думаю, що ціль була саме от, ми ж їхали, тобто Зеленський їхав до Нью-Йорка за атакамсами. Не було певності, що ми їх отримуємо, ми бачимо постійно американці відкладають це питання, і я знаю, чому відкладають, тому що навіть в колі радників президента Байдена кардинально різні позиції є. Такі позиції були по F-16, наприклад, так. Був один радник, так, говорив, ні, Україні не дамо F-16, це є піар Зеленського всього-навсього, а інший все-таки радив і казав, що Україна має отримати F-16. Ну, і перемогла все-таки одна сторона. І те саме з атакамсами є. Тобто, там, скажімо, процес прийняття рішення в Білому домі, він не базується на авторитаризмі, там, наприклад, президента. Він все-таки радиться. Тобто він має купу радників з різних питань, які висловлюють свою позицію. Навіть якщо, як це виглядає, ми це можемо побачити навіть, ви знаєте, навіть і Голлівуд це показував в своїх фільмах. Не раз, коли президент сидить, є ціла плеяда радників, і кожен може виступати з різної позиції. Тобто так, хтось захищає, хтось навпаки. І президент, базуючись на цьому, приймає одностайне рішення. Тому я думаю, що за такам саме це очевидно є дуже важливо, що нам їх дають. Ми не знаємо, правда, в якій кількості, так? Може це бути 10, може бути це 50. Але я думаю, що для пристрілки нам однозначно вони дуже знадобляться. Ми маємо показати ефективність використання атакамсів, щоб дали ще більше. Я думаю, що це певний такий тренд наших партнерів, які надають нам зброю. Тобто вони спочатку дають малу певну партію, так? Потім бачать їхню ефективність. Їхня капіталізація на світовому ринку одразу зростає, і вони розуміють, ну, поніслась, давайте, будемо тоді більше давати. Подібна історія була з хаймарсами, як на мене. Тобто, коли перші 4 хаймарси приїхали, так, тобто вони в хлам рознесли тил росіян на окупованих територіях наших, і всі зрозуміли, вау, це ж круто, хаймарси змінюють все фактично, так? Тобто весь тиловий, тилову логістику. Те саме буде, наприклад, із ракетами. Зараз ми бачимо, що ракети британські і французькі абсолютно ефективно знищують інфраструктуру в тимчасово окупованому Криму, особливо в Севастополі останні попадання. Очевидно, що це додає певного оптимізму. І коли європейці бачать чіткий результат, вони тоді будуть давати більше. Це так, як і Богдане, як і в бізнесі. Так, ми тобі даємо гроші, так, там інвестиційний капітал перший. Покажи результат. Буде результат, ми будемо давати більше. Ось і все. Тому я думаю, що очевидно, з точки зору атакамсів, це є абсолютно позитивна історія. Щодо негативу, ми ж отримали список, що ми маємо виконати в як домашня робота. Да? То, що американці нам дали там 5 ключових реформ, якщо я не помиляюсь. Ну, Богдане, це ж не є новий список. Це фактично повторення того, що постійно нам повторюють. А чому нам дають ще раз? Тому що, значить, ми не виконуємо це завдання, яке нам наші партнери дають. І зараз в них більше навіть прав є вимагати. Тому що вони нам дають зброю, вони нам дають гроші. В нас немає виходу, як просто не змінюватись. Змінюйся або помри. Ну, так, це стандартний 100%. Так. Не змінюєшся, значить ти помреш. Не змінюєшся, значить допомога зникне. І очевидно на факті, на прикладі показують, чи змінюється країна чи ні. Зменшується рівень корупції чи ні. Так, кого садимо, так, по корупційних справах, там умовно реальних корупціонерів чи, скажімо, так званих стрілочників, які умовно, можливо, і не мали стосунку до якоїсь там корупції, але просто на них все злили. Тому ситуація, я думаю, що очевидно по результатах. По результатах і
Я бачу, що є старання показати певну антикорупційну діяльність, але якщо нам дають умовно, якщо нам дають певні так звані знов ці правила, то те, що завдання, що ми маємо виконати, значить не все йде гладко. І один з ключових, очевидно, це суди. Один з ключових моментів – це є судова реформа. Питання не про заміну всіх суддів на нових, це нереально, а питання, щоб суди були об'єктивними. Від цього залежать наші інвестиції, від цього залежать наші умовно відновлення країни, від цього залежить довіра Заходу до нас. Адже саме суди залишаються цим от об'єктивним фактором, який визначає, хто правий, а хто ні. Ну, добре, це ми ще окремо поговоримо там про вимоги і так далі, тому що, знову ж таки, щось написано на папері не написано, щось може бути сказано поза, так би мовити, цим папером, тим більше. Ясна справа, що Білий Дім одразу заявив, що, ребята, ви не думаєте, це не те, що ми тут щось вимагаємо. Це, типу, як вони сказали, просто перелік для перемовин, для обговорень. Ну, щоб вони ще сказали, це правильно, вони все-таки демократична країна. Ну, публічно американці, Богдан, публічно американці не скажуть, ми вимагаємо. Ну, звичайно. В куларах кажуть, ви маєте це зробити. Ну, власне. І тут, оце насправді найбільше питання з приводу маємо зробити, тому що, ну, от, власне, чому, я думаю, цей папір ще з'явився? Тому що, скажімо так, я впевнений, ну, те, що впевнений, ну, скажімо так, окей, я ж не був присутній на цій зустрічах, скажімо так, в мене є певна інформація, що говорилось, ну, не на всіх, звичайно, але на певних частинах зустрічей і Блінкіна, і так далі, в мене є інформація, що говорилося президенту Зеленському, і, причому, ну, скільки разів, давайте скажемо відверто, ми клались прибором на те, що було обіцяно американцям. А потім ми дивуємося, чому американці... Ну, давайте так от речі своїми реалізувати, на жаль. І що стосується і персоналі, і певних дій, і багато чого решта. Я просто іноді думаю, може цей перелік, це... Понятно, що ніхто публічно не скаже, що це, типу, вимога. Але це, знаєте, як спроба, щоб потім не відвертілись. Ну, грубо кажучи, сказати, ну от давайте ми нарешті от запишемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Щоб потім ми не робили морду топором і не казали, хто це обіцяв? А ми такого не обіцяли. А ой, стара баба, ой, глуха не чує. Ну, може, я накидаю на вентилятор. Ну, в мене таке враження від цього от паперу склалося, якщо чесно. Ви знаєте, ми зараз тут з вами, от ви гарно підводите, і мені приводить думка, знаєте, як класичне визначення, що таке репутація. Знаєте, що таке репутація? Якби можна було описати, що таке репутація? Репутація – це є довіра до ваших кроків сьогодні, яка будується на виконаних обіцянках з минулого. І це дає вам перспективу мати подальшу співпрацю в майбутньому. Ось це є репутація. Тобто, якщо ми обіцяємо щось виконувати, і ми це виконуємо, це означає, що наш репутаційний капітал, Богдане, як країни, він росте, він міцніє. Да? Якщо ми щось обіцяємо, і ми не виконуємо, очевидно, репутаційний капітал падає до нуля. І піднімати знову це на якихось знову обіцянках, це надзвичайно складно. Ну, це ми займаємося, на жаль. Ми цим займаємося, у нас є влада одна, так? Обіцяли, не виконали, там, або частково виконали. Приходять вибори, змінюється, приходить нова влада, знову обіцянки. Ну, тобто, ми маємо розуміти, що постійні обіцянки теж не працюють. Угу. Рано чи пізно можуть прийняти рішення, і це рішення абсолютно буде, ну, потім будемо дивитися, а чому таке рішення? Тому, очевидно, якщо говорити вже про виконання обіцянок, це про, скажімо, ту еліту, яка розуміє ціну цих обіцянок, тому що дійсно все гостріше і гостріше буде стояти питання, змінюйся або помри. Я просто саме про обіцянки. От дивіться, в чому тут найбільша проблема? Ясно, справа, що у нас всі влади займалися обіцянками, там обіцяли, не робили. У мене взагалі таке враження, що по великому рахунку ніхто з тих, хто у нас реально починав говорити, що він хоче в НАТО ЄС, він туди не хотів. Тому що якщо ти реально захочеш в НАТО ЄС, то скоріш за все владу ти втратиш. Або не зможеш так правити, як це прийнято правити в Україні, це очевидно. Але от менше з тим, там минулі влади, це очевидно. Мене цікавить ця, особливо навіть не стільки навіть, скажімо так, період до 24 лютого, хоча там теж було багато моментів, коли Зеленський, пам'ятаю, в серпні 21-го року їздив до Байдена. Там була теж дуже багата цікава історія спілкування, але от саме давайте, ладно, окей, ми живемо в новій реальності з 24 лютого, тому саме звідти. От тут у мене виникає кілька важливих питань. Тобто
От знову ж таки, чому цей перелік взагалі з'явився? І давайте ще згадаємо, що нещодавно до України була призначена пані Пріцкер. Дуже цікава людина, дуже цікава персона, мільярдер, представник великого, от того, що називається old money американських, тобто людина, яка прекрасно розуміється на фондовій біржі, на будь-якій біржі. Тобто, ну, це реальний фінансист, дуже хороший, тобто, от, як ніхто, розбереться з будь-якою копійкою, яка куди б вона не йшла. Вкупі з цими двома речами, от те, про що ви говорили, що є там недовіра до влади, те, що ви казали. Я просто хочу зрозуміти такий момент. Тобто, ну, ясна справа, що американці нас, вони вже тисячу разів заявили, що не скидати не будуть, як такий ход. Але, от, все ж таки, те питання, яке постійно виникає, його піднімає там опозиційні діячі, журналісти, медіа, хтось його не підтримує, це, от, що мені цікаво. Тобто, твердження про те, що, скажімо так, особисті стосунки і довіра до президента Зеленського, не ті, які говоряться на камеру, а реальні, які от якраз з тої репутації, про яку ви говорите, складається, є, ну, скажімо, дуже невисокою, і це впливає на той рівень підтримки, який ми отримуємо з Америки. Чи не впливає? Оце дуже насправді важливе питання. Чому? Тому що, ну, або американці керуються, грубо кажучи, в рівні своєї підтримці з атакамсами, з F-16, з усім іншим, своєю логікою, яка там по-різному може пояснити. Логікою, там, що жабу треба варити повільно, з того, що у них просто там не зовсім вистачає зброї до кінця, чи вони тільки розкачують промисловість, що воно їм треба на Китай і так далі, тому подібне. Або мова йде, от знову ж таки, про те, що типа, от вроді ми щось не зробили, ми їх знову намахали, вони кажуть, ах так! Ну, тоді хрін вам, а не атакамси. От як вам здається, яка логіка більш правильна в даному смислі, з урахуванням оцих всіх останніх і паперів, і Пріцкер, і виступів, і розмови, заяв, от всього решта? Ну, найперше, по пані Пріцкер, це є, ну, контролер, так? Тобто це та людина, яка буде контролювати кошти, які Сполучені Штати України, бачите, Сполучені Штати України, говорю. Було б непогано, так. Так, надають нам, очевидно, це контролер. А з іншого боку, це запевнення, що ми такі кошти будемо отримувати. Так? Тобто, і третій негативний, але негативний момент. Третій – це те, що нам десь в певній мірі не довіряють. Тобто нашій системі не довіряють. Тому що розуміють, що кудись ці кошти можуть піти. А це кошти платників податків Сполучених Штатів Америки. Очевидно, вони будуть питати Байдена не в нас, а в Байдена будуть питати в його команди, що за ці кошти було зроблено. І це, до речі, неодноразово, це так званий аудит і бажання контролю. Воно ж лунало навіть під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Так? Там ж, пам'ятаєте, один республіканець, я не пригадую його ім'я, типу, я президенту Зеленського буду задавати пряме питання про звіт цих коштів. Я думаю, що це більше політична така риторика, адже звіти надаються. Це ж немає таких зараз історій, коли ти там, знаєте, тебе запакували мільйонами доларів і кажуть, ну ладно, витрачай як хочеш. Очевидно, все витрачається під копірку, все витрачається під чіткий звіт. Але те, що гуляють серед республіканців такі от вимоги, очевидно, це є певна така температура по палаті, яка говорить, що, ну, десь не до кінця є довіра до влади в плані використання цих грошей. Так то можна спекулювати на будь-чому, але те, що призначається, і то ж дві людини призначили, Богдан, це ж пані Пріцкер, яка по фінансах, і буде інша людина, яка з Пентагону, яка буде контролювати військові надходження, ну, тобто зброю. Так, якщо призначають таку людину, значить є якась причина, чому її призначають. Просто так людину би не відправляли сюди на такий контроль. Поки я не бачив, скажімо, чи в відкритих джерелах, чи серед своїх там, скажімо, джерел, з якими я спілкуюся дипломатичними, я не чув про якісь зловживання, там, наприклад, перепродаж зброї чи ще щось. Я цього не чув, що, наприклад, Україна десь за кордон продає зброю. Так? Але якщо така людина призначається, значить є якийсь певний в цьому сенс. Так? Тобто це про контроль. Я думаю, що з цього не потрібно умовно ображатися владі, а навпаки шукати співпрацю.
Тобто контроль, окей, давайте будемо разом тоді, без проблем. Адже ми завдячуємо саме Сполученим Штатам такій підтримці. Бо якби не допомога Сполучених Штатів Америки, Богдану, ну, я не знаю, де би ми з вами зараз вели цей... Да, ніде б ми його не вели, скоріше за все. Я думаю, якби ми його вели взагалі. От, власне, я думаю, що якби встигли, та ні, то лежали б в черговій канаві, як в Бучі, власне, з простереленою головою. Я навіть цьому не маю жодних сумнівів, якщо чесно. Просто розумієте, я чому вас питав про ці дві логіки, чому? Тому що, ну, я взагалі хочу для себе, ну, я намагаюсь постійно, у мене сьогодні ефір був з американцями, там, для американської аудиторії. І повірте, я там намагаюся американцям постійно пояснювати, чому їм треба підтримувати Україну. От, причому, повірте, їх цікавить не Зеленський, вообще не Зеленський, їх цікавить питання, а для чого це нам, що нам це дає. Не повірите, друзі, але американці теж нормальні люди. Американці, ну. Да, вони задають питання, what's our result, what's our summary in this war? Це нормально, їм треба це пояснювати. І ти їм пояснюєш, що типу, ви ж не хочете, щоб третій раз американські солдати їхали solve European problems, як це було під час Першої світової війни, Другої світової війни. І ти пояснюєш, що якщо ви зараз не влізете грошима і зброєю, то вам потім знову прийдеться їхати вмирати в Європу. Інакше не буде Пакс Американ, а не буде Пакс Американ, у вас грошей не буде. Якщо дуже коротко сказати, ті, які ви зараз маєте. І ви не будете мати можливість жити там в найкращій країні на світі, траля-ля-ля та паля. Но я до чого це все веду? Розумієте, все одно час від часу виникає велике питання, і все одно і треба розуміти, що Зеленський, там, не знаю, на жаль, на щастя, має велику особисту популярність, треба віддати належне в особистий піар, ця людина вміє. Де, власне, вся державна машина зараз працює на його особистий піар. Але от виникає постійно, от я бачу цей момент, який от, ну, він став з'являтися кілька місяців тому, коли навіть звичайні американці почнуть задавати таке питання. Ну, от перефразуючи знамениті слова пана Рейгана, так він наш сучий син чи не наш? І от мені, ну, от власне кажучи, розумієте? Тобто я до чого веду? Американці теж живі люди, вони прекрасно розуміють, що всі, ну, всі люди. Але от оця глибинна впевненість, що окей, там може налажають, всі хочуть, всі когось намахують, всі маніпулюють, ну це понятно, це життя, це політика. Але ти наш чи ти не наш? От мені цікаво, з вашої точки зору, от у американської еліти, яке розуміння Зеленського? Він наш чи не наш? Ой, це складне питання. Це, якщо дивитися наш чи не наш, я думаю, що щоб мати більш-менш орієнтовну відповідь, треба дивитися соціологію, якісь опитування, так? Якщо проводяться. Були, я пригадую, цифри, коли американці говорили, там навіть рейтинг Зеленського був вищий за рейтинг Байдена. Був, так? Було, таке рік тому було. Було. Я не знаю, як зараз, але очевидно, Зеленський, ну, тобто навіть мені розказували теж мої американці, там знайомі, кажуть, що ти представляєш, діти в садочку граються там війну. І щоб ти розумів, українці умовно там воюють проти ворогів. Не кажуть, що проти ворогів. І українці завжди перемагають. Тобто в дітей це десь теж спрацювало. Це було в перші місяці війни. Тобто тренд України, яка не здається, яка перемагає, яка бореться. Та? Тобто не буде в нас гармат, ми підемо там умовно там, з вилами там, чи з граблями. Байдуже. У нас такий дух, да, свободи є. Відповідно, тоді да, є тренд. Зараз я не знаю, але те, що вам задають, what the result. Тому очевидно, це є класичний американський підхід. Як кажуть, якщо твій бізнес не приносить тобі прибутку, це не бізнес. Ну, це благодійність. Ну, отож. А в їхньому розумінні прибуток, це очевидно, це перемога. Ну, це здобутки на полі бою. Але більше важливо, типу, який це приносить їм резон, де вони на цьому умовно заробляють. І тут не про долари, тут не про якийсь, можливо, там матеріальний зиск, а тут про, ну, скажімо так, про велич, про славу. Так? Тобто, умовно, з Афганістаном так не вийшло. Скажімо так, американці зрозуміли, який урок, і вони не хочуть, щоб це було другий раз. Тобто, це те, що я знову ж таки говорю, змінюйся або помри. Тобто, якщо внаслідок війни, внаслідок великої підтримки, країна не буде змінюватись, еліти не будуть змінюватись, ну тоді складно говорити про перспективи країни. Адже війна наша сьогодні, це не є тільки за територію, а вона більш цінніша, тому що це війна за перспективу життя на цій території. І тому, очевидно, американці це не всі, можливо, але ключові стейкхолдери, вони це розуміють. Якщо вони дають кошти, якщо вони допомагають нам зброєю, значить вони в цьому бачать якийсь резон. Американці ніколи не будуть йти туди, де в них не прораховано все, і де вони не бачать чіткої цілі профіту
в плані, я кажу знову ж таки, не тільки матеріального, а профіт також і ідеологічного. Тому, очевидно, якщо нам допомагають, значить нас бачить якусь перспективу. Але чи ми віримо в цю перспективу? Збройні сили, очевидно, вірять. Звичайні громадяни вірять, але не всі чиновники в це вірять, тому і вони паратизують на корупції і тому створюють оце таке негативне тло. І тому, очевидно, псують репутаційний капітал, коли щось обіцяють, да-да-да, дамо ви нам гроші спочатку, а потім за це забувають. І тому свій Зеленський чи ні, очевидно, він, як глава держави, він несе відповідальність. Тобто він представляє країну, так? Він представляє її, і, очевидно, до нього все питають. Але вже його завдання – організувати систему всередині країни так, щоб вона працювала на суспільне благо. Це ж про суспільне благо, це про те, що писав Арістотель колись. Так? Тобто це заради чого створюється, ну, скажімо, для чого є політика в полісі, так? Для суспільного блага. Люди збираються і працюють разом, щоб всім комфортно жилось. Відповідно, не будуть питати американців якогось чиновника, чому не реалізований якийсь один з проєктів. А питають президента, тому що він несе відповідальність. Власне, свій не свій, я не знаю, це, мабуть, оцінюють по результатах, але те, що долітає, прилітає до нас з вами, ви зі своїми спілкуєтеся, зі своїми, ми розуміємо, що немає одностайної позиції позитивної. Так? Тобто є, мені в більшості випадків говорять завжди перше слово корупція. Ну, я вже не знаю, як. Я кажу, ну, а ще щось є? Ну, хоча б щось. Ну, збройні сили, це хлопці, як то кажуть, моцні хлопці, очевидно, вони це те, на чому тримається сьогодні країна і суспільство, яке хоче жити. Але корупція, ну, хто корупція? Ну, так, да, корупція, це, да, це, ну, я ж кажу, мені, я просто насправді, як сказати, в жодному разі не хочу там, от повірте, при цьому моєму дуже негативному, який ніколи не приховував ставлення до нинішнього президента і його команди, скажімо так, я все одно великий прихильник історії, що, типу, всередині країни ми можемо сратися просто там до білого коліна, але назовні має бути єдина команда, там, єдиний наратив. І тому я не, от, знаєте, там є багато хто радіє, коли там щось не виходить. Я з одного боку розумію, що кожна там зовнішня перемога це посилює його позиції, але з іншого боку, вибачте, будь ласка, він зараз президент. І від того, що, вибачте, хріново буде йому, буде в даному випадку і Україні. Але отут теж у мене питання, цікаво вашу точку зору почути. Знову ж таки, не можу казати, тому це не можна сприймати як факт, але окей, дуже багато моїх там різних співрозмовників з різних західних країн постійно мені говорять одну дуже таку цікаву штуку, що особливо американці, до речі, що ми давно в своїй голові, грубо кажучи, розділяємо поняття Україна і поняття Зеленський. Тобто, от це якраз про те, що я кажу, що вони можуть щось, грубо кажучи, не дати Зеленському, але дати Україні. І тут вже питання в певних нюансах, як це робиться і так далі. От як вам здається, дійсно розділяють чи ні? Ну, тому що, скажу вам відверто, я не хочу, наприклад, щоб Україну сприймали через призму згаданого вами пана Шурми. Бо, по-моєму, це сором вести з собою на зустріч нашими головними союзниками людину, по якій, вибачте, виходить величезне розслідування з пруфами про величезні зловживання на сотні мільйонів гривень. А ця людина їде і сверкає, ну, окей, хоч там, ну, це прям, от, знаєте, от, я не знаю, от на що розраховуєш. Ти от їдеш ти до американців, да, і тут от якраз, ну, тобто, от невже ти думаєш, що це розслідування не поклали секретарі-референти на стіл одразу всім сенаторам, конгресменам, всім, з ким ти зустрінешся. Ти можеш скільки завгодно приїжджати там улибатися, ну, чувак, камон, ну, типу. Так от я до чого веду? Ваша точка зору, все-таки розділяють чи не розділяють? Ну, в класичній демократичній логіці, очевидно, розділяють, тому що є держава, а є влада. А влада є, скажімо так, тимчасова, тому що вона змінюється на виборах. Ось і все. Тому, очевидно, розділяються ці питання. І якщо не дають... Це ж не є країна, Україна не є власністю президента, не є власністю, скажімо, прем'єр-міністра чи будь-якого іншого політика. Тому, очевидно, дають державі підтримку, тому що держава, але держава реалізовується за рахунок громадян, влади, парламенту і так далі. Тобто це є механізм всередині. Я думаю, що окремі розділяють, але загалом все ж таки без Зеленського ти не зможеш спілкуватися напряму з Україною. Ну, тобто ти не можеш приїхати, там, ті ж американці не поїдуть на Майдан, не будучи спілкуватися, умовно, з звичайними перехожими, як з президентом. Та? Тобто,
всі ми президенти, але тут не до цього. Все-таки є влада, офіційно з нею ведуть переговори, так? Але чітко розумієш, що в демократичному процесі влада є змінною. В авторитарному процесі чи в диктаторському процесі влада є незмінна. Залишається диктатор, лідер, але зміниться лише перетасовуються якісь певні там фігури нижче за рангом. Тому, очевидно, в цьому плані, я думаю, що це є комплексно. Не дають Зеленську, а дають Україні. І я не думаю, що Зеленський з цього, ображається або ще щось. Той факт, що Зеленський залишився в перші дні війни в Києві, це був дуже потужний знак, це був потужний символ того, що влада в країні є. Адже однією з цілей окупантів в перші дні війни було знищити владу, повалити владу, обезглавити. Це так, знаєте, як в Біблії написано: «Вдарю пастира, і вівці розбіжаться». Ось це той ефект, який хотіли досягти росіяни. Знищити символ влади. Він як символ влади залишився в Києві і чим надихнув багатьох, що країна ж не тільки нас з вами, не тільки Збройні Сили, але й показав приклад, скажімо, нашим партнерам. Адже для нього було все готове, для нього було готове і літак, бо була евакуація правоспланована, і по протоколу так би це мало бути. Але він поламав всі шаблони. Тому, очевидно, Зеленський і Україна в цьому плані, очевидно, є дуже тісно зв'язані. Він є символом всієї кості, як і всієї країни, як і ЗСУ. Але, очевидно, завжди є питання до команди. Хто з тобою? Тому, наприклад, от, як пан Шурма, він же ж відповідає, якщо я не помиляюсь, за економічні питання. А чому міністра економіки немає? Чому немає, наприклад, економічного сектору? Фінансового, так? Тобто, а на фотографіях лише радники. От для мене це поки що не зрозуміло. Що це за логіка така? Та? Мені видається, що все-таки виконавча гілка влади, до кого йти з питаннями про реалізацію і про, скажімо, куди йдуть кошти і на які проекти? Це до виконавчої гілки влади, тобто до Кабінету міністрів. А прем'єр-міністра ми там не бачили, на жаль. Питання, чому? Ну, я думаю, тут якраз мені здається відповідь очевидна, пане Тарасе, це я свою особисту точку зору скажу, бо при всій повазі до пана Шмигаля, ми прекрасно розуміємо, що виконавчої влади в країні зараз по факту не те, щоб нема, вона то є, але вона знаходиться в офісі президента. Тобто у нас зараз структура влади нагадує Радянський Союз, в найгіршому сенсі цього слова. У нас є політбюро і у нас є виконком, який просто виконує те, що сказало політбюро. От кабінет міністрів... І саме, мабуть, тому, розумієте, оці всі... скажімо так, там це слухи, які про вибори майбутні. Так. Це наступне питання до вас якраз було. Тому що американцям потрібно чітко розуміти, вони є закон, є чітке розподілення влади, інституції, які мають, володіють цією владою, і вони одна одну балансують. Тому що якщо все йде з однієї вулиці, очевидно, для них це... навряд чи демократичний процес управління країною. От, власне, тому мені дуже цікаво, знову ж таки, це, от, напевно, те, що варто підсумувати нашу розмову про вибори, якраз ви самі почали цю розмову, правильно, я теж хочу про це встигнути сказати. Тобто, ну, окей, понятно, що американці десятки разів вже підкреслили, що нічого ні від кого ми не вимагаємо, от, але ясна справа, що, ну, коли приїжджають такі люди, як там Лінсі Греєм і так далі, про це говорять, це не випадковість. Наскільки я знаю, знову ж таки, там, не буду казати, з яких джерел, Ентоні Блінкен теж це питання піднімав, коли приїжджав до Києва. Знову ж таки, я не знаю, я не буду брехати, чи це було в імперативному тоні, чи не в імперативному, але те, що піднімав, ну це мені з трьох джерел підтвердили по всіх правилах журналістики. Причому джерела, які один одного не люблять, тому це взагалі ідеальний варіант. Відповідно, у мене головне питання таке. Тобто, при цьому ми прекрасно розуміємо, дійсно, і тут правда, влада нормально більш-менш хоча б скомунікувала, що дійсно вибори проводити досить складно. Це суто з технологічної точки зору. Ну, всі, я думаю, розуміють, чому. Банально, русня може в день виборів взяти і цілий день ганяти міг туди-сюди. Ну і що ми будемо робити? Ну так, найпростіше питання, власне. Але, ладно, навіть не про це мова. Можна там, умовно, там в укриттях зробити. Там, це такий геморой, що просто складно уявити, але менше з тим. Мене цікавить, в принципі, підхід до цієї всієї історії. Чи не здається вам, що американці насправді більше навіть хочуть виборів не президента, а парламента? От мені чомусь здається так. Може, я не правив. Цікава ваша точка зору. Цікава думка.
Я думаю, що вони б, що якщо говорити про вибори, то можна говорити про повне перезавантаження влади. Тому що, але це можливо, але в сьогоднішніх умовах це робити практично нереально. Я вам це скажу, кожний правник, це потрібно вносити зміни до законів і так далі. Чи назріла потреба виборів? Я думаю, що так, але вони не на часі, в стані, коли країна перебуває у війні, очевидно, це провести надзвичайно складно. Тому що вибори це означає не просто умовно призупинити дію військового стану і поставити урни, а це ж цілий процес. Якщо ми говоримо про демократичні вибори, то є ж цілий процес, як мінімум, вони офіційно, згідно закону, тривають 60 днів, так? А це є, мають бути медіа, та має бути доступ опозиції до скажімо так званого, до мікрофону медійного. Так? Це означає критика влади, це означає політична дискусія щодо різних питань. Так? Це означає ставити під сумнів рішення, які влада приймала. Чи готові ми до цього? Очевидно, в стані війни це, як на мене, це буде грати десь в мінус щодо консолідації суспільства. Адже мова йде саме про консолідацію суспільства в такий складний час, який ми зараз переживаємо. Тому, як на мене, вибори зараз нереальні. Але це не означає, що ми не повинні про них думати. Тобто ми повинні готуватись до них і розуміти, що ці вибори при першій же ж нагоді мають відбутися. Як це було, до речі, в 2014 році. Ми ж пам'ятаємо. Ми ж проводили вибори в такий час. Ми ж проводили вибори і в 2019 році, коли в нас була, скажімо, антитерористична операція АТО на Донбасі. Так? Ми ж там теж проводили вибори. Тобто модель виборів є, вона реальна. Так? Тим більше в 2024 році вибори будуть проходити в ключових країнах, нагадаю, Тайвань, так? Росія, так? Сполучені Штати Америки. В Нідерландах, до речі, будуть вибори, але будуть цього року, через те, що Рютте пішов у відставку раніше. І маємо вибори в Польщі. Тобто це час такої перезавантаженості. Очевидно, американці і наші партнери хотіли би змінності влади. І це абсолютно нормально, тому що незмінна влада, вона завжди буде тяжіти до цементування своєї влади. Тобто вона буде тяжіти до авторитаризму, вона буде тяжіти до того, щоб себе зберегти. А це вже не демократія, це вже не про демократію. Тому складні, надзвичайно, фундаментальні питання, екзистенційні питання, я би навіть сказав. Але вони є, про них не думати через військовий стан, через війну, теж неправильно. Тобто ми маємо думати, але зараз їх проводити, наприклад, якщо говорити, найближчі там, говорили, березень, я не бачу можливості. Все залежить від того, як ми будемо просуватись, як ми будемо, умовно. Я чув там, наприклад, джерела говорили про те, що вибори, умовно, в Україні в 24-му році, президентські, але після того, як ми дійдемо до Азовського моря. Тобто, коли нам я це теж чув, до речі, от таку версію, що характерно. І в цьому є теж своя логіка, але в нас є ціль кордони до 91-го року повернути. Тобто, розумієте, є дуже багато таких нюансів. Про вибори потрібно говорити, але щоб їх проводити саме зараз, я не знаю, я не бачу. Мене все-таки більшість в моїй, скажімо, більшості, я, скажімо, 70 на 30, я би сказав, 70, що їх провести зараз нереально. Я скажу, що мені здається, найголовніше питання, насправді, от при всій повазі, це навіть не безпека цивільних, там не те, як будуть голосувати люди за кордоном. Головне питання – це право на балотування військових. Тому що оце, насправді, найважливіше питання. Як ми можемо позбавити права балотуватися і голосувати людей, які, в принципі, найголовніші актори зараз у всій цій історії нашій війні? Ми можемо з вами говорити про вибори, якщо, скажімо, дійсно проводити вибори, то я думаю, що через дію можна проводити вибори. Не можна через дію проводити вибори, ви це прекрасно розумієте. Я розумію, але це як один з інструментів, які можна обговорювати. На жаль, але не можна. Питання... Ви ж розумієте прекрасно чому, тому що це щонайменше абсолютно небезпечно. Просто з точки зору безпеки. Тобто нам ламають сервер. Далі що? Власне, ви не дали себе договорити. Тобто, очевидно, про сервер, про безпеку саме сервер, і оце теж є питання. Це як одна з альтернатив.
Я думаю, що це в нас альтернатива. Могла би бути. Да, а балотуватись як? Розумієте? А як ти будеш балотуватися, якщо ти військовослужбовець, і за законом ти не маєш права балотуватися? І ще й воєнний стан. От і все, розумієте. Тут, що ж тут діє? Діє це питання не вирішить. От де найбільше питання. Насправді. Або ми маємо вносити зміни до корпусу законів, які, власне, маємо. Про це говорять. Тому... Нам прийдеться, це, я боюся, все одно це робити, інакше я не знаю, як в принципі нам вибори проводити будь-які протягом наступних років. Добре, дякую вам дуже за розмову. Так спробували пробігтися по таких речах, які, на мій погляд, дуже навіть пов'язані з нашими україно-американськими стосунками. Тарас Семенюк, український аналітик, журналіст, дякую вам за розмову. Ну, що, друзі, будемо дивитися, як воно буде далі, але ще раз підкреслюю, по великому рахунку нічого не помінялося. Це в руках Збройних сил України і в руках тих людей, які їм допомагають. Якщо ви їм не допомагаєте, ну, значить, тоді, друзі, не дивуйтесь, що щось іде не так, як вам подобається. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.